нашому фонді «Рідна країна», як сказав Ігор, колись я придумав років 15 назад такий проєкт, який називається «Український щорічний», логіка його була дуже проста, що для того, щоб популяризувати, ми намагаємося, я, зокрема, проєкти робити більше на масовий рівень. Не викладачів історії переконувати, не університет переконувати, так, а тих людей, які не знають українську історію, культуру і так далі. І от ми почали такі щорічники робити, логіка їх така, що на кожний день, хто з українців народився видатних, які історичні події відбулися, афористика українська і так далі. Ну от ми, наприклад, сьогодні ми ж серйозні люди зранку, що ми зранку зробили? Заїхали в Бориспіль і пошанували іменинника сьогоднішнього, Павла Чубинського, автора гімну України, бо Чубинський сьогодні народився. А чому ми знаємо? Тому що от щорічнику тут чітко написано, хто народився сьогодні. А там цитата Чубинського, там малюнок якийсь і так далі. Це десь 15 років ми щорічники це робимо, а це зробили ми, звісно, Сковородинівський. На ці роки ми робимо їх відкритими, тобто в наступному році. Логіка теж тут така, що тут більше 800 афористики Сковороди. Тобто найвизначніші речі – це мої колеги, професори-викладачі Переяславського університету, заповідника Переяслава з нами співпрацювали, і от вони нам допомагали. Тобто афористика, що цей день Сковорода зробив, ваші фотографії в офісі так само є, тому що ми тут ілюстрували всіми музеями і так далі. Ми мусимо таку мережу українськості, як я завжди кажу, Бог з ним, якщо десь влада не підтримує, там, чи міська, чи обласна. Тут нам між цими осередками української треба працювати, щоб інтегральна сила була настільки великою, щоб ми могли не допустити того, що в цьому бюджеті допустили. Тому що мінус 20% освіта, мінус 20% культура, мінус і так далі, і так далі. Розумієте, вже не буду нікого там критикувати, з влади і так далі, ви знаєте, як фінансуються владні проекти і як профінансувалася гуманітарна сфера. І зараз ми по університетах, чому ми в університеті не їздимо? Сказати вам, чому ми не їдемо? Тому що в більшості університетів зараз викладачі написали заяву за власний рахунок і в січні, бо нема грошей. І в січні сидять вдома, і ректори нам говорять, що ж ви приїдете, викладачі злі. Грошей нема, студентів нема, приїжджайте вже в лютому, може вони відійдуть, там вже зарплату будуть платити. Так що ми в лютому поїдемо по університетах. Але я вважаю, що це великою помилкою. Можна в бюджеті, ми досвідчені люди, знаємо, де знайти гроші навіть в умовах війни. Тобто є те, що можна було не фінансувати, не можна не фінансувати культуру, не можна не фінансувати освіту, не можна не фінансувати загальну гуманітарну сферу, бо це погано буде закінчити. Але сподіваюся, що будемо виправляти ситуацію, і вона буде покращуватися. І так день за днем український світ ми будемо завойовувати. Бо може, щоб з позитиві закінчитися, ми бачите, боролися довго. Нарешті збили росіянина з Комітету Всесвітньої спадщини в ЮНЕСКО. І як тільки ми його збили, то тепер уже ще один номінант ми маємо – історичний центр Одеса. Це дуже важливо, щоб ви розуміли. Значить, я багато цим займаюся, читаю курс світової спадщини ЮНЕСКО. Я знав 50 фільмів із циклу «Сім чудес України». І надзвичайно важливо нашу історію, архітектурні об'єкти робити в список ЮНЕСКО, бо тоді ми світу показуємо, що ми давня, значима, велика країна. Що ми мали всього 5 номінантів в списку ЮНЕСКО. І дивіться, нематеріальна спадщина. От давалася дрібниця, там якісь пісні і так далі. Борщ, така істерика була в Росії, коли ми пробили цей борщ, що насправді це дуже важливо. І тому, що історичний центр Одеси став історичним пам'яткою ЮНЕСКО, це дуже важливо. Зараз я за те, щоб центр Чернігова, чому я зараз кажу, бо міста, які обстрілювалися, ми можемо скористатися рекомендаціями ЮНЕСКО, що які під загрозою знаходяться історичні пам'ятки, їх в терміновому режимі включають в реєстр. Ми зараз з колегами заснували ще один оргкомітет, який має безліч проєктів. Це оргкомітет по відзначенню 150-ліття Скоропадського, Павла Скоропадського, бо це якраз буде в травні його річниця. А прийшов до влади він значною мірою чи більшою мірою завдяки Полтавщині. Саме тут засновувалися і партія хліборобів, власне, раніше як вони називалися, демократів, це я вже Липинського вже переформулював, і брати Шемети. Тобто це значною мірою полтавський внесок в українську політику. Так от пан Павло на цій темі, він написав і кілька книжок, зараз виходить черговий тритомник, можливо, якраз видавництво саме книг, будемо сподіватися. А це
А це значить, що ми невдовзі знов прийдемо до вас. І буде у нас черговий привід поговорити. Черговий привід поговорити. Доброго дня. Ну, перш за все, хотілося б згадати про Сковороду. І в чому важливість цього видання? У нас Сковороду в російсько-радянському стилі затерли як ікону. Ну, і стільки міфів до нього додали. Ну, святий чоловік, ходив босий, бомжував. І всіх закликав всіх любити. Ну, таке враження, що він не живий. Ми просто зробили ікону. Але важливо, і чому він в цій книжці, ми хотіли перетягнути це до сучасності. Чому він важливий в сучасності? Він був лояльний до влади. Він не був бідною людиною. Але він брав те, що йому достатньо. А не те, щоб хапатися собі. Він не був таким добрячком і терпилою. Коли він викладачем був, то в нього є оцінки. Тупий, як свиня. Отакі він оцінки ставив. Або там ще. Тобто він був досить жорсткий. Він зневажав цю тупу бюрократію. І так само до них він так і говорив, хто вони насправді. Тобто це не був той, що нам розказав, ну такий собі дядечко ходив до всіх в гості і все розповідав. Юродивий. Да. Такий ніби як не від цього світу. Він був досить сучасний чоловік, він боровся з бюрократами, він хто тупий, прямо так і казав, що тупий. Тобто це реальна людина, де є світобачення, але в той же час він намагався навчити людей мислити. Дві проблеми, які в нас зараз і сходяться з Ховродою, це філософія любові. Нам кажуть, яка нафіг любов, так в нас війна. А це дуже важливо. Ми мусимо ненавидіти ворогів, але ми на всі ці травми, які ми отримуємо, суспільство робиться злим. Коли закінчиться війна, у нас кожен когось або щось втратив. І коли зараз ми на адреналіні військовому думаємо, що ми впоралися з цим, це буде велика проблема після війни. Не лише для військових психологічна допомога, для кожного. Сім'я, друг, майно, просто психологічно. Якщо і досвіду в світі цього не існує. Тому що якщо, наприклад, є досвід психологічної допомоги військовим з Сполучених Штатів після В'єтнаму, або після Іраку, то тут вся нація. Ми з вами вже трішки по цій книзі взагалі поговорили, чекаючи наших гостей. Але перед цим хочу висловити велику подяку Ігорю Степуріну, дякуючи якому цей скрутний фінансовий час, книга була написана ще до 30-річчя незалежності, відновлення нашої незалежності, не міг. Але дякуючи Ігорю Степуріну, ця книга побачила світ, поки що тиражом 50 книг, але я думаю, ми додрукуємо, знайдемо можливість. Оскільки ви вже про націоналізм говорили, як до сучасного питання ставитись обрання, точніше, головою організації українських націоналістів Медуниці? Кожен з нас, ну ми всі його знаємо. Бо Фаріон сказав, що це огидно. Це громадська огидна. Ну, між Олегом Медуницею і Іриною Фаріон, я обираю Олега Медуницю. Проблема навіть не те, що вона була комуністкою. Хоча ну, дивно, що вона вступала в той час, коли ми там йшли боротися. Мені не дуже зрозуміло їхні мотивації, чому от вони йшли туди. Чи можна зараз довіряти переформуватися? Баба Яга против! Ви знаєте, мені було надзвичайно приємно, коли ми ж за своєю діяльністю займаємося ще контрпропагандою, тобто працюємо на інформаційному проти Росії. Мені було дуже приємно дивитися і читати вий на болотах, які відбуваються в російських пабліках, телеграм-каналах, які просто скаржились. Кляті українці, вони же зараз на 300-літті Сковороди влаштували то-то-то-то-то, а у нас там в Росії, що ж ми нічого не робимо, щоб ствердити, що це російський філософ. Тут зібрано 39 співавторів. За задумом, ми повинні бути рівнозначно Сковороді. Тому що для нас завдання не мати якихось
кумірів, які ми можемо лише там падати перед якимось на коліна. Це російський шлях. Ми українці, значить вільні люди, значить ми маємо критичне мислення, ми можемо брати те, що ми хочемо від них, і натомість розвивати їх. Відповідно, тут ми рівнозначно сковороді. А коли я звертався до авторів, співавторів, до майбутніх співавторів, і мене питали, а чи можна писати про війну? Ну, наприклад, це писала там Аня Малігун, поетка. Я кажу, не можна, а треба. Тому що, якщо ми говоримо про сковороду, це філософія серця, власне, про що писав Чижевський свого часу, про кардіоцентризм, то от те, що у вас лежить на серці, ви про це і пишете.